Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео розповім коротенько за те, що необхідно обов'язково зробити з полуницею через 2-3 тижні після того, як вона відплодоносила. Це надважливі дії, які допоможуть нам в наступному році побачити на цих рослинках ще більш кращий врожай. Ну що, давайте оглянемо і більш докладно по пунктах за все необхідне поговоримо. Ось так виглядає наша полуниця сорту Альба на кінець червня. Ми бачимо на листях ознаки шкідників, ознаки хвороб, тому треба зараз обрізати листя і винести все подалі від ділянки з полуницею. У нас грядка з полуницею невелика, тому будемо використовувати для обрізки звичайні ножиці. Коли вирощували більші площі, то використовували бензокосарку. Її також дуже зручно скошувати полуницю після плодоношення. Сенс обрізки є в тому, щоб залишити серединку, з якої буде наростати молоде листя. Основну масу листя обрізаємо. Таким чином вичищаємо і даємо простір для нарощування молодих кущиків. Після чорнової обрізки, коли зрізане все листя, прибираємо дрібнички. Це пожухле листя, яке насипалося, ось ці залишки. І підрізаємо також засохлі всякі рештки. Також їх треба видалити. Якщо так трапилося, що деякі кущики пропали, то треба їх видалити. Ось так викопуємо. Коріння не працююче, воно почорніло. Восени ми на це місце висадимо свіженький кущик розсаду полуниці. На ось цих листях 90% збудників хвороб і майже всі шкідники, які були на цих рослинах. Наступний надважливий момент – проведення підживлення для того, щоб кущики швидше відрощували молоде, здорове листя. Для цього використовуємо будь-яке добриво з підвищеною часткою азоту. Можна використовувати розконцентрат з формулою 15 азоту, 7 фосфору, 7 калію. Якщо немає, можна використовувати курник, але, друзі, курник повинен бути добре переброджений. Ми колись розводили з вами і проводили підживлення і огірків, і малини. Якщо залишились залишки є курнику розведеного у вас, загальна норма півлітрова баночка на 10 літрів води, ось цього концентрованого курнику, але для підживлення ось такої полуниці третина півлітрової баночки на 10 літрів води і проводимо підживлення. Якщо немає ні розконцентрату азотного, ні курнику азотного, ні якогось іншого добрива з підвищеною часткою азоту, але і з фосфором, і з калієм, то можна, в принципі, використати, в останню чергу, аміачну селітру. В неї є вміст азоту, який і допоможе наростити кущики. Тільки норма аміачної селітри, якщо будете нею проводити підживлення, 10 грамів на 10 літрів води. Відміряємо. І, до речі, ми розконцентрат будемо не 25 мл, як зазвичай ми проводимо ці підживлення, а половину норми, приблизно 12-15 мл на 10 літрів води. Мірний стаканчик на 25 мл, трішки більше половини. Ось так. Розводимо на 10 літрів води, але це ще не все, тому що коріння на цих рослинах трішки втомилося за сезон. Воно посилено працювало, подавало поживні речовини, воду на нарощення кущику, на плодоношення. Зараз треба допомогти йому відновитися. Для цього ми будемо використовувати укорінювач. Ми будемо використовувати Fertirut, але це укорінювач, який у нас є. Якщо у вас є якийсь інший укорінювач, також дуже бажано додати в розчин з підживленням. І ось це одночасне внесення і азотного добрива, і укорінювача, який допоможе розвитку кореневої системи, спрацює якомога краще на загальне відновлення цих рослин. Якщо будете використовувати Fertirut, 25 мл на 10 літрів води. Додаємо в цей же розчин з добривом. Безпосередньо перед проведенням підживлення зволожуємо ґрунт простою водичкою.
пролили. І давайте проведемо підживлення. Ще, друзі, чому надважливо застосовувати саме зараз укорінювач? Тому що від того, наскільки ми допоможемо розвитку кореню в другій половині літа, буде залежати, скільки цвіточних бруньок на цих коріннях закладеться для плодоношення в наступному році. Тобто від розвитку кореня зараз буде залежати, який врожай ми зберемо потім в наступному сезоні. Тому, будь ласка, укорінюючий засіб якийсь треба застосувати. По кількості розчину, який треба виливати зараз під кущик, дивіться по ґрунту, який у вас склад ґрунту. У когось пісок, у когось важкий ґрунт і, звісно, там буде вже відмінності по кількості. Наступна дуже важлива дія – це обробка після того, як обрізали, як підживили. Для оприскування в робочому розчині будемо використовувати 2 препарати від шкідників Вертімек. Він допоможе нам позбавитися кліщів, попелиці, трипсів та інших шкідників від цілого комплексу. Використовуємо з розрахунку 10 мл Вертімека на 5 літрів води. І в цей же розчин додаємо препарат фунгіцид Квадріс. Він допоможе нам позбутися від збудників багатьох хвороб від цілого комплексу. Гнилі, плямистості та інші. Ми будемо розводити Квадріс з розрахунку 6 мл на 5 літрів води. Тобто 10 мл Вертімека на 5 літрів і в цей же розчин 6 мл Квадрісу. Але для такої невеликої ділянки нам 5 літрів розчину буде забагато. Тому залишками розчину ми обробимо нашу цибулю рибчасту від переноспорозу. Профілактично обробимо наші низькорослі томати від фітофторозу, тому що щойно пройшли дощі і це підвищує ризик розвитку фітофтори. І якщо ще трішки розчину залишиться, ми обробимо газон від плямистостей. Але по спеції ні в якому разі обробку не можна проводити, тому будемо чекати вечора, поки стане трішки прохолодніше і не буде вже прямих сонячних променів. І так, друзі, ввечері проведемо обробку рослин і ґрунту між ними, тому що і на ґрунті також можуть бути збудники хвороб та шкідники. Завтра проведемо рихлення, коли трішки просохне поверхневий шар ґрунту. Зараз ґрунт ущільнений, дуже довго ми вирощували рослини, не мали можливості проводити рихлення. Але завтра, коли трішки підсохне і має можливість у нас, ми проведемо рихлення на 2, 3, 4, будемо дивитись сантиметри. Коренева система полуниці розташовується доволі близько до поверхні ґрунту, тому сильно не треба занурюватися, щоб не пошкодити корінчики. Ось що робимо після плодоношення з полуницею. Стрижемо, обробляємо, рихлимо, досипаємо і підживлюємо. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу, хто додивився його до кінця. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!